Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Після необхідної для зменшення емоцій паузи розмова з Березою про зняття Залужного, політичні та воєнні перспективи цього рішення. Коротко відставкою Залужного президент Зеленський поставив собі особисті політичні інтереси вище державних. Причина рішення – бажання позбутися конкурента в рази вищим рейтингом. Друге, офіс хоче нав'язати нам формулу єднання навколо президента або підрив єдності під час війни. Це облуда. Незважаючи на прізвище головкома, ми єднаємося навколо ЗСУ. При Залужному це все природньо. Але і зараз цей принцип збережеться. Друге, від зміни головкома нікуди не дінуться основні проблеми ЗСУ – нестача людей, зброї та боєкомплекту. І ці проблеми – відповідальність не Залужного чи Сирського, а Зеленського. Саме президент, згідно Конституції та законів, відповідає за мобілізацію та міжнародну допомогу. Стан справ у цих напрямках надзвичайно негативний. Третє, в країні наростають авторитарні методи управління. Зеленський розуміє, що наступні вибори він не виграє. Рейтинг президента 20, до парламенту 15, тому він використовує продовження своїх повноважень на час війни як, по суті, новий термін, а на другий термін, як правило, роблять вже не те, що подобається електорату, а те, що хочеться. Четверте, відтак, є єдиний спосіб змін – перемога. Відразу після перемоги на фронті відбудуться вибори і відновлення демократії. П'ята, відповідальність Залужного зараз не менше, ніж часи керівництвом ЗСУ. На його плечі лягає відповідальність за політичну альтернативу нинішній дилентатурі. Крім того, Луценко розповів про ракетні програми, які заблокували, далі мовою оригіналу. І все це в 19-му році було закрите. Все. Тільки в грудні 21-го року новий міністр оборони під тиском Залужного запустив гроші на виробництво Нептунів. І їх до початку війни зробили 3 штуки. Тому сьогодні ми просимо у західних союзників все це. Хоча могли робити, якщо за 2 роки розробили, поставили на виробництво, профінансували, то з 19 по 24 ми могли б зробити все, щоб нападу на нас взагалі не було. Бо ракети – це зброя помсти. Напали на Україну – получіть за 500 кілометрів Сапсан. Напали на Україну – получіть за 300 кілометрів Нептун. Зайшли на нашу територію – получіть Вільхою за 100 кілометрів. Але в 19-му році важливим був асфальт. Тому вітчизняна зброя сьогодні – це в основному артилерія, гармата Богдана і завоз снарядів із країн бувшого радянського блоку. Хто цим займається? Пашинський. Кого зараз арештовують? Пашинського. Бо він був нібито близький до Залужного. Ну і крім того, він на ринку завозить, як це говорять навіть американські видання, найдешевші снаряди. Але кому же хочеться завести не такі дешеві? Хочеться завести з екзотичних країн з накруткою 250 мільйонів євро. Про це заявив Пашинський і тут же поплатився. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!